А українці в Копенгагені вимагали від данського парламенту визнати Росію державою спонсором тероризму. А з цього приводу створили петицію. Ну а кількасот людей влаштували на вулицях данської столиці ходу. Так вшанували пам'ять жертв Голодомору. Після цього запалили в центрі свічки. Учасники акції кажуть, обидві речі пов'язані. Росія чинила терор і у 32-му році, чинить його і нині. Тому наголошують, визнання її держави спонсором тероризму допоможе Україні перемогти швидше. Зараз кожен день ми бачимо приклади, як бомбардуються цивільні об'єкти інфраструктури. Це саме те, що по визначенню є терором. І нам дуже важливо, щоб данці і данське суспільство називали саме ці речі своїми іменами.